окопи в центрі Запоріжжя. Так місцеві підприємці називають траншеї, які всередині червня вирили працівники водоканалу поблизу зупинки громадського транспорту ТЦ «Україна». Тетяна Цвєлих винаймає тут землю в оренду. Частину здає в суборенду – закладам харчування, магазинам та кав'ярні. В кінці мая почали ходити делегації по 15-20 чоловік з різних міст. Районна адміністрація, городська адміністрація, Запорізька варта, водоканал. Когда я к ним подходила и говорила, что я директор фирмы, то есть, что случилось, они сказали, что нет, вы не нужны. Натомість суборендарям почали погрожувати. Зокрема, що їх заклади знесуть, розповідає Тетяна Цвєлих. Люди з водоканалу розповідали, що тут будуть 6-метрові ями, і це буде все на півгода, на год, що вас тут всіх знесуть. У мене є одна бумажка з водоканалу. Вона була 18 июня. Мені вручена тут під підпис, де було написано «Снесіть кіоски, терміново, аварія». Коли ви снесете, ми будемо рити. 21-го розрили. Нині навколо території, яку Тетяна винаймає, розрито траншеї. Вже 2,5 місяці жодних робіт з ліквідації аварії тут не відбувається. Натомість вночі працівники водоканалу засипають пішохідні доріжки між траншеями, які проклали підприємці, каже Тетяна Цвєлих. А 22 серпня без пояснень водоканал розірвав із ними договір та перекрив водопостачання. В односторонньому порядку розторгнув договір з водоканалом. Угрозы, что дальше будет свет. Половину арендаторов ушли, когда разрыли, потому что люди не могли здесь работать. А вторая половина уйдет сейчас, потому что они перекрыли воду. Кореспонденти Суспільного написали запит до комунального підприємства «Водоканал» із проханням пояснити, які роботи вони планують тут виконати та чому перекрили водопостачання малому бізнесу. У відповідь ми отримали. Біля зупинки громадського транспорту ТЦ «Україна» заплановані роботи по заміні аварійної ділянки каналізаційної мережі КП «Водоканал». Торік в жовтні КП «Водоканал» було проведено обстеження водопровідних та каналізаційних систем споживача, в ході якого було виявлено порушення. Було укладено акт технічного обстеження водопроводу, що містив припис на усунення виявлених порушень. Приписи споживачем виконано не було. Також у відповіді на запит нам повідомили, що завершити роботи комунальники планують 30 вересня. Попри те, що підприємці перешкоджають їм, самотужки засипають траншеї. Натомість поведінку комунальників Тетяна Цвєлих розцінює як спробу тиску, аби вона відмовилась від оренди цієї ділянки. За її словами, на цю територію претендує підприємство Land Development, яке з 2018 року вже має в оренді сусідню ділянку – сквер Дениса Тарасова. З цього приводу журналісти Суспільного надіслали запит до міськради та до представників Land Development. Чекаємо на відповідь. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.